Є в світі заповідь одна, яка сьогодні лиш працює. Коли в твій дім іде війна, вставай і бийся, більш нічого не врятує. Є також істина проста, свобода більш всього вартує. За неї платять і платили кров'ю. І ще вчорашні юнаки ставали нації героїв, а їх мільйонні голоси розвіяли на плечі жовті коси. А синє платічко окутане в холодні роси. Україна прекрасна й молода, вона босоніж бігає полями, вслухається, співає солов'я і вмивається, вмивається вітрами. А зло все тягне свої брудні лапи, воно зриває з дівчинки наряди, воно руйнує і вбиває в ній життя, а з вуст його лиш піна і прокляття. Нехай сьогодні ненька маками вцвіла, та скоро соняхи проб'ються. Вони не наче наш народ, який завжди до сонця рветься. Тут здавна жили козаки, що волю біль життя любили. Сьогодні ж підлі хробаки лють січових синів усили. Рабам ніколи не прийняти, що все свиняче їх життя не коштує одного вільного світанку. Нам, друзі, є за що боротись, є за що вмирати, є за що молитись і про що співати.